цьогорічне пасхальне Тридення святкуємо в особливій атмосфері, в році віри, який триває в церкві та з новим папою Франциском. Завдяки віри усвідомлюємо, яким багатством Господь обдарував людей, створюючи нас на свій образ і подобу, наділяючи нас статусом своїх дітей в таїнстві хрещення, турбуючись про кожну мить нашого існування на землі, проявляючи своє Боже провидіння, повчаючи нас своїм словом і прикладом життя єдородного Сина Божого у Святому Письмі, відкупляючи нас з неволі гріха і смерті, страсними муками і славним воскресінням, вчинивши це раз на хресті і досі жертвуючи себе в кожної Євхаристії, підготувавши нас для нас місце та очікуючи на нас на Небесному Царстві. Ісус з'єднав нас усіх у свою Христову Церкву і в ній живий, воскреслий і вічний прагне єднатися з нами, щоб і нам дарувати життя. Від щирого серця зичу кожному з вас глибокій єдності з воскреслим Господом. Свої великодні побажання, дорогі Христі, брати і сестри, складаю вам, парафразуючи слова святішого отця Франциска, скеровані ним до представників церков та церковних спільнот. В повній мірі живімо вірою, яку ми отримали в подарунок під час хрещення, і даваємо про неї свідчення добровільно, з радістю та відвагою. Таким чином спричиняємося до будування єдності між християнами, щоб свою чергу дати світові надію. Сповіщаємо всім людям і народам, що Христос воскрес, воістину воскрес.